Тричі його пронесло по колу і щоразу так близько до скелі, де стояли кіт і куций, що вони легко могли плигнути в човна. Стерник, стрункий чоловік з маленькою, рудуватою борідкою, махнув їм рукою, а що виборсатися з тої біди був єдиний шлях через гриву, то він і повернув туди стерно. Але, певне, зостраху перед виром. Він спізнився вирівняти кермо, коли човна раптом знову кинуло на бистрінь гриви. Розбурхана водяна стихія помчала човна вперед, то підкидаючи в повітря, то геть ховаючи у хвилях, аж доки не штовхнула його в глибокий нурт по той бік річки. За сотню футів нижче потечії, на поверхню почали випливати ящики та мішки. По тому Виринуло дно човна, і де не де шість чоловічих голів. Двом пощастило дістатися берега, інших засмоктав крутіж. Рештки човна і спорядження знесло швидкою течією за коліно річки. Запала довга мовчанка, порушив її куций. Подімо. Пора й нам. Я вже не можу більше стояти. Клякнуть ноги. Спробуймо, а може, таки не засмокче? усміхнувся кіт. Смока та щоб засмоктало, здивувався куций і обернувся до своїх господарів. А ви йдете? Мабуть, за ревом води ті не дочули. Куций та Кіт по коліна в снігу повернулися до перших порогів одв'язати човна. Кіта підстирювала й відвага товариша, і думка про те, що старий Айзек беллю і взагалі всі беллю у своєму просуванні на захід не відступали перед такими, як оце тут, труднощами. Що вони робили, зможе й він робити. Перед ним була ведмедина, свіжа ведмедина, і сьогодні він, як ніколи, знав, що споживати її тільки дужим. Тримайся просто на Буруна. гукнув йому куций, набиваючи рота жуйкою. Човна тим часом підхопило прудким потоком і зносило на пороги. Кіт кивнув головою, весь напружився і наліг на стерно, спрямовуючи човна саму піняву. За кілька хвиль, коли їх напівзатоплених прибило до берега нижче білого коня, Куций виплюнув свою жуйку і потиснув китові руку. Ведмедина, ведмедина. наспівував він. Ми їмо її серцем, ми їмо її живцем. Вище на березі їх зустрів брек. Його дружина стояла трохи осторонь. Кіт призно потис йому руку. Боюся, що з вашим човном нічого не вийде, сказав кіт. Він менший за наш, і дуже хисткий. Брек витяг пачку грошей. Я дам вам по сотні кожному, якщо проведете мого човна. Кіт знову глянув на бурхливу гриву білого коня. Насувався довгий присмерк, холоднішало, і довколишній краєвий здавався ще похмурнішим та грізнішим. Не в тому річ, впав у слово куций, нам не треба ваших грошей. Але мій приятель добре розуміється на човнах, і якщо вже він каже, що ваш не витримає, то так воно і є. Кіт притакнув головою і ненароком завважив яким благальним поглядом дивилась на нього Брекова дружина, куций теж це помітив. Товариші зніяковіло ззирнулися, але не промовили й слова. Нишком, кивнувши один одному, вони повернулися до початку порогів. Та не пройшли вони й ста ярдів, як здибали стайна зі спрагом. Куди це ви зібралися? спитав останній. Хочемо перевести другого човна, відказав куций. Оближте, уже смеркає. Треба он розбивати табір. Кіт беллю так обурився, що йому аж заціпило. Адже з ним жінка. зауважив куций. Це його справа, озвався Стайн. — І моя, і смокова, не вгавав той. Я забороняю вам. Младно сказав спраг. Смоку ще один крок, і я звільню вас. А я вас, куций, докинув стайн. Та ж ви загинете без нас, хай йому біс, огризнувся куций. Як ви дотягнете в доусон свого клятущого човна, хто вам подаватиме каву в постіль та зрізатиме нігті? Ходімо смоку, вони побояться нас вигнати. Та й у нас умова. Якщо ці трутні вчинять нам таку капость, муситимуть цілу зиму прохарчувати нас. Тільки но вони сіли в бреків човен і відштовхнулися від берега, як хвилі почали перехлюпувати через облавок. Проте це були тільки квіточки, я чекали їх далі. Вхопивши свою неодмінну жуйку куцею, лукаво зиркнув на товариша, і кітове серце затопила враз щира приязнь до цієї людини, що не вміла плавати, але вміла дивитись у вічі смерті. Пороги зустріли їх зливою бризок. Уже зовсім споночило, і кіт ледве розрізнив гриву. Та звивисту течію, що вирувала крізь неї. Йому неабияк раділося, що він утрапив саме на середину гриви. Та одразу ж човна загойдало вгору вниз і почало заливати, а шкіт мусив щосили налягати на кермо. Тепер він мав лише одне бажання щоб дядько побачив його в цю мить. Промоклі дорубця, захекані, Вони Вихопилися трохи нижче порогів, води було мало не до облавка, легші клунки плавали в човні, куций обережно кілька разів наліг на весла, поки човна знову підхопило течією і нарешті він лагідно черкнув дно біля берега. Місіс Брек усе те бачила з кручі, її благання було почуте. І Сльоза за сльозою котилися в неї по виду. Тепер ви просто мусите взяти гроші, кинувся брек до кіта й з куцем. Куцей так ручко підхопився, а що він накренився і зачерпнув води, а сам він брьохнувся у воду. До біса гроші. гукнув він. Несіть сюди вішки. Тепер, як усе позаду, в мене Клякнуть ноги, а я не хочу застудитися. Уранці, як завжди, вони рушили майже останні. Навіть Брек, що не вмів правити човном і мав за помічників тільки дружину та хлопчика, навантажив перед ранком свої пожитки і відплив у досвіта. Лише спраг і стайн не квапилися. Ніби їм було і не втямки, що ось ось можуть ударити морози. Вони тинялися без діла, прискіпувалися до служників і тільки заважали їм готуватися. Я втрачаю повагу до Бога, що створив таких виродків у людській подобі, блюзнив куций. Зате в тобі він не схибів, осміхнувся до приятеля кіт. І що ближче я придивляюся до тебе. Більше поважаю творця. Невже і справді Бог недурно зі мною возився, зніяковіло, допитувався куций. Далі їхній шлях пролягав через озеро Леварж. Там не було сильної течії, і, якщо стихав холодний вітер, сорок миль треба було проходити на веслах. Як на те, пора ходового вітру вже минула. Навпаки, їм тепер дув назустріч крижаний північак, що зіймав на озері бурхливі хвилі, і вислувати було майже неможливо. А тут ще пішов сніг. Вода на веслах бралася кригою, і доводилося раз у раз щищати її сокирою. Примушені взятися за весла спраг і стайн, видимо, огиналися від роботи. Кіт уже знав, як то Налягається на весла і добре бачив, що їхні господарі тільки черкали веслами воду. Десь за три години спраг відкинув своє весло і наказав повертатися назад до гирла річки. Стайн підтримав його і, тяжко відвойовані, кілька миль пропали. Марними спробами закінчилися і другий та третій день. Тим часом у гирлі зібралася ціла флотилія, щось понад двісті човнів. Щодня їх прибувало до білого коня по сорок п'ятдесят, а дістатися північно-західного берега і не повернутись назад пощастило лише двом-трьом з них. Вода вздовж берегів замерзала на очах. Не сьогодні-завтра мороз міг скувати все озеро. Ми проскочили б, якби у них душа не злопуцька, сказав кіт Куцуму, коли вони ввечері третього дня сушили біля вогню мокасини. Хоча б і сьогодні, якби вони не дали драла. Понатужилися б ще годину-дві і дісталися б західного берега. Вони безпорадні, як діти. «А певно», — погодився куций. Підсунув свого мокасина ближче до вогню і на хвильку замислився. Слухай на смоку, до Доусона ще сотні миль. Щоб нам тут не замерзати цілу зиму, треба щось робити. Кіт мовчки глянув на нього. Навіщо ми тільки злигалися з ними, провадив далі куций. Кажу, бо вони здатні лише тринькати гроші та коверзувати, а як до діла. Чисті тобі діти, та ж нам ніколи не бачити доусона, якщо будемо їх слухати. Вони перезирнулися, А й правда, погодився кіт і потиснув приїдливі руку. Було ще поночі, задовго до світанку, коли куций загукав Гей, лежні, прокидайтеся та хучіше. Ось ваша кава, ковтайте її і то мерщій. Бо ми вже рушаємо. Хоч як сердито бурчали, виніжені спраги стайн, а все таки мусили вибратися на цілих дві години раніше звичайного. Рарвачкий вітер щодалі дужчав, обличчя припадали інеєм, весла важніли від криги, три години, чотири, міняючись місцями, змагалися вони зі стихією, один за кермом, Другий зрубував кригу, а двоє на веслах. Північно-західний берег усе блищав. Але й вітрюган лютував і врешті спраг не витримав, кинув гребти. Куций підхопив те весло, хоча сам не встиг і передихнути від веслування. Ну, то чукайте кригу, сказав він, передаючи спрагові сокиру. А нащо? заскиглив той. Все одно нам туди не дістатись. Ми повертаємо назад. Ні, ми пливемо вперед, заповзявся куций. Зрубуйте хригу, а як відпочинете, зміните мене. Кінець кінцем ціною неймовірних зусиль вони наблизилися до берега. Та тут їх зустріли стрімкі й гострі скелі, об які розбивалися хвилі прибою. Пристати не було де. Я ж казав вам, скимлив спраг. Ви навіть не писнули, заперечив йому куций. Ми повертаємо назад. Ніхто на це не відповів, а кіт тим часом спрямовував човна вздовж неприступного берега. Один помах весел посував їх лише на який фут, а часом два-три помахи ледве втримували на місці. Кіт пробував підбадьорити легкодухих господарів. Мовляв, човни, що допливали до цього берега, ніколи назад не поверталися, отже, десь вони ж приставали. Так у надсадній праці збігла ще година, тоді ще. Якби всю ту силу, що нагуляли в ліжку, ви доклали до веслування, ми давно були б уже на березі. Підохочував господарів куций, а то ви тільки прикидаєтесь, наче гребете. За кілька хвилин спраг знову жбурнув своє весло. Не можу більше, мало не заплакав він. Та й ми теж потомилися, кинув йому кіт, що й сам ладен був заплакати або вчинити вбивство. Але ж ми не здаємось, ні повертаймо назад. Куцій. Якщо він справді не гребтиме, візьми в нього весло. звелів кіт. А певно, він може обрубувати кригу. Та спраг не віддав свого весла. Стайн також перестав гребти, і човна вітром погнало назад. Повертайте стерно, смоку! наказав спраг. Кіт, що зроду ще. Нікого не вилаяв, тут аж сам себе здивував. А що б вас дідько вхопив? Беріть весло й грибіть! Бувають хвилини виснаження, коли людям не до умовностей цивілізації і ось така мить настала й тут. Кожен дійшов в межі. Спраг скинув рукавицю, витяг револьвера і націлився на стерника. Для кіта це було нове відчуття. В нього ще ніхто поки що не стріляв. Та виявилося, що це аніскільки не страшно. Це була найзвичайнісінька у світі річ. Якщо ви не сховаєте револьвера, сказав він, то я одберу його і скручу вам в'язи. Якщо ви не повернете назад човна, я застрелю вас. Погрозився спраг. Тут настала черга куцого. Він кинув рубати кригу і звівся у спрага над головою. Стріляйте. замахнувшись сокирою, прорік він. А я розпанахую вам голову. Ну, починайте. Та це бунт. устряв Стайн. Ви наймалися, щоб виконувати наші накази. Куций обернувся до нього. О, вам також перепаде. «Чувара поросяча, ось лишень кінчу з вашою колегою. Спрагу, промовив кіт, даю вам тридцять секунд, щоб заховати зброю і взятися за весла. Спраг хвильку повагався, а тоді пирхнув істерично, сховав револьвера і наліг на весло. Ще дві години. Дюйм за дюймом пробивалися вони вздовж запінених скель, аж кіт почав уже потерпати, чи незадурно поривається він уперед, та тільки но він уже ладен був повернути стерно, як показалася вузька протока завширшки футів у двадцять, що вела в тиху, захищену від вітру сагу. Це була свого роду гавань. Де приставали й попередні човни. Мандрівці пристали до пологого берега, і доки знесилені господарі відсапувалися в човні, кіт з куцем розп'яли намета, розклали багаття і заходилися уховарити. Що значить чвара поросяча? поцікавився кіт. Хай мені грець, коли я знаю. Відповів куций, та все одно це до нього пристає. Надвечір буря вщухла, стало погідніше, але постуденіло. Кухлик кави, поставлений збоку, щоб вичах, за хвилину другу обмерзав шаром криги. О восьмій вечора, коли, закутавшись, в укривала спраг і стайн уже спали, кіт сходив поглянути на човна. Мороз потискує, сповістив він Куцуму. Все плесо взялося кригою. То що ж нам робити? Тільки одне озеро певна річ раніше замерзне, а річка ще скільки скількись днів, бо там прутка течія. Нам не можна лишатися на Лебаржі баржі навіть до завтра, бо застрянемо на цілу зиму. Адже треба вирушати сьогодні. Зараз же кіт кивнув. Гей, сплюхи. прочувайтесь!» зарепетував куций та, не гаючись, узявся відв'язувати розчали намета. Господарі прокинулися і аж застогнали від болю у здерев'янілих м'язах. Підвестися для них була чиста мука. Котра година? запитав стаїн. «Пів на дев'яту. Ще ж поночі просоння, зауважив стайн. Кций сіпнув з за мотузки і намет почав осідати. Зараз вечора не ранок, пояснив він. Вставайте, озеро замерзає. Ми мусимо забиратися доки не пізно. Стайн підвівся і сів. Обличчя йому аж перекосилося з люті. Ну і хай замерзає. Сьогодні ми не йдемо. А раз лишайтеся!» – кинув куций. То ми самі попливемо з човном. Але ж ви найнялися допровадити вас до Доусона, перебив його куций. Ми це й робимо. Хіба ні? І він спересердя завалив намета господарям на голови. Ламаючи тонку кригу в бухточці, вони відпливли на озеро. Де важка і склиста вода за кожним помахом намерзала на веслах. Незабаром озеро перетворилося на густу кашу, що й зовсім заважала занурювати весла. Водяні бризки замерзали в самому повітрі. Тоненька плівка льоду покривала озеро, і човен посувався дедалі повільніше. Ця ніч у згадках кітових залишилася кошмарний сон. І не раз він питав себе, які ж тоді муки мусили витерпіти стайн і спраг. Йому здавалося, що змагання з пекучим морозом та крижаною водою тривало з тисячу років. На ранок човен і зовсім застряв. Стайн скаржився, що від пальці, спраг носа. Не минулося й китові. У нього Немилосердно щеміли щоки та ніс, тільки на трохи розвидніло, вони побачили довкруж саму лише крижану рівнину. Мороз скував озеро кригою. Десь ярдів за сто вонів північний берег. Куций запевняв, що там починається річка і що він бачить чисту воду. З-поміж усіх лиш кіт і куций здатні були щось робити, і вони, розбиваючи веслами кригу, потроху посували човна вперед, а коли вже геть знемоглися, нараз човен підхопила бистрінь. Озирнувшись, вони зауважили, що декілька човнів, що пробивалися сюди цілу ніч, безнадійно замерзли в кризі. Їхній же човен обігнув мілину, і течія понесла його із швидкістю шести миль на годину. День по дню пливли вони вниз прудкою річкою, забережні, на якій усе більшали й більшали. Перш ніж отаборитися на ніч, вони вирубували в кризі ополонку для човна, а табірне начиння. Переносили футів за сто на берег. Уранці вирубували свіжу кригу, щоб перетягти човна до відкритої води. Куций приладнав у човні залізну грубку і спраг із стайном цілі години грілися біля неї. Вони здалися, ніяких наказів уже не віддавали і мали єдине бажання дістатися до Усена. Невтомний та веселий, попри свій песимізм, раз у раз мугикав перші рядки пісеньки кінець якої він забув. І що холодніше ставало, то частіше він наспівував. Як аргонавти в давнину, пливем шляхом тяжким тум-тум-тум-тум, тум-тум-тум-тум, за руном золотим. Минаючи гирла хуталінкви та великого й малого лососів, вони бачили, скільки дрібного шерету зносять ці притоки до Юкону. Ця каша збивалася круг човна і примерзала до облавків, тому треба було щовечора витягати його з води, а щоранку перетягати на струмину. Востаннє переночували вони на березі між гирлами річок Білої та Стюарту, а вдень перед ними виринув Юкон з півмилі завширшки і аж сизий від забережнів обабіч. Куций обклав прокльонами все на світі, хоч не так безтурботно, як завше, і глянув на кіта. Наш човен буде останній. Щодо плив у Доусон цього року, озвався кіт. Але ж тут і води немає смоку. Ну, то подамося кригою. Гайда! Як не протестували спрах та стайн, їх таки посадовили на човна. З півгодини служники прорубували шлях до заваленої шерешнем бистрини, та тільки но їм пощастило виборсатися з берегової криги. Як плавучі крижини затиснули човна, проволікли ярдів сто і мало не потопили, обідравши один облавок. Нарешті мандрівці вибилися на вигін течії, і човна понесло геть від берега. Головне було досягти середини річки, де в них на очах дрібні крижинки змерзалися в цілі брили. Підштовхуючись веслами від цих брил, часом виплигуючи на них і руками, просуваючи човна вперед, за годину вони дісталися стрижня річки. Та не минуло й п'яти хвилин, як човен застряг у крижаному кільці. Річка тужавіла просто на плаву, брили змерзалися один з одною, і врешті човен опинився посеред величезної крижини футів 75 у уперетині. То боком уперед, то кормою човен якось посувався по річці, коли вона розривала одні свої пута, щоб одразу ж потрапити в інші, ще цупкіші. Збігали години, а куций палив собі грубку, готував їжу і наспівував свою бойову пісеньку. Насунулася ніч, і після довгих марних спроб вибратись на берег, вони безпорадно помчали крізь темряву за водою. А що, як проминемо Доусон? збентежився куций. Тоді вернемось пішки, відповів кіт, якщо нас до того не зітруть крижані громаддя. Небо було погідне, обабіч річки у мерехтінні зірок. Невиразно мріли обриси гір. Близько одинадцятої ген попереду почувся приглушений гуркіт. Крига вповільнювала плав, цілі брили громадилися одна на одну і з тріскотом розбивалися, на річці утворювалися затори. Одна велетенська брила стала руба, налетіла на крижину з подорожнями і змила з собою цілий бік. Човна. Проте решта човна залишилась на тій самій крижині, і тільки на мить у цьому вихорі вони побачили поруч себе чорну водяну хлань. А потім усякий рух завмер. За півгодини річка, ніби зібралася на силі й рушила далі. Так тривало з годину, а тоді її знову скувало. Опісля річка ще раз зворухнула на собі кригу і з диким гуркотом ринула вниз. Нарешті Юкон скорився й завмер тепер уже на півроку, саме коли подорожні побачили вогники на березі. В Доусоні зібралися цікаві подивитись на кригостав, а з до них долинала. Бойова пісенька куцого, як аргонавти в давнину пливем шляхом тяжким тум-тум-тум-тум, Тум-тум-тум-тум, за руном золотим. Цілих три дні кіт і куций переносили півтори тонни вантажу з середини річки дорубленої хатини на пагорку. Що її купили стайн і спраг в Доусені. Смерком, коли вони впорали всю цю роботу, спраг покликав кіта до себе в теплу оселю. На дворі термометр показував 65 градусів під нулем. Ви прослужили смоку менш як місяць, сказав спраг, але ось ваші гроші сповна. І бажаю вам щасливої дороги. А домовленість. аж скрикнув кіт. Ви ж знаєте, що тут голоднеча? Навіть у копальнях не дістати роботи без своїх харчів. Ми ж домовлялися. Не знаю я ніякої такої домовленості, урвав його спраг. Ви теж не знаєте, Стайне. Ми найняли вас на місяць. Ось вам гроші. розпишіться. Кіт стиснув кулаки і аж побагровів увесь. Спраг і стайн сахнулися від нього, але кіт зроду ще нікого й пальцем не торкнув у гніві. До того ж, він почувався куди душим за спрага, тим то й не наважився його зачепити. Куций, усе те бачив і чув. Смоку, мовив він рішуче. Я теж забираюся від цих телепнів. Оце зараз же. Ми з тобою підемо вдвох. Гаразд, бери свої коці і йди до Оленячого рогу. Зачекай там на мене, доки я тут усе злагоджу. Одержу, що мені належиться, та дам здачі. Моряк з мене плохенький, але тут, на твердому ґрунті. Я вже можу трохи смоктонути. За півгодини куций з'явився до шинку Оленячий ріг. Завваживши у нього кров на руках та подряпану щоку, кіт переконався, що він таки дав стай новій спрагові здачі. Глянув би ти, що робиться в їхній хатині? жваво доповідав куций. Там така веремія. Ладен закластися, що вони з тиждень і носа не висунуть на вулицю. А тепер що будемо далі діяти? Харчі тут півтора долара фунт. Робота тільки на своїх харчах. Оленину продають по два долари фунт, та її немає. У нас грошей стане на місяць, і то лише на харчі та набої. То чи не гайнути нам далі на клондайк? Не натрапимо на лосів. Пристанемо до індіян, і якщо ми за півтора місяці не роздобудемо хоч би п'ять тисяч фунтів м'яса, то я, їй бо, повернуся і перепрошу наших господарів. Згода, кіт простяг йому руку, але потім сказав нерішуче Я ж темний у мисливстві, куций урочисто підніс склянку. Зате тобі смакує медведина а Полювати я тебе навчу. Похід до струмка індіянки. За два місяці смок беллю та куций повернулися з полювання на лосів у Доусон і зупинилися в оленячому розі. Полювалося їм вдало. М'ясо вони. Збули по два з половиною долари за фунт і мали тепер три тисячі доларів золотим піском та добрий запряг собак. Їм просто поталонило. Дарма що золотошукачі позаганяли всю дичину за сотню миль і далі в гори. Кіт з куцем, не пройшовши й півста миль, забили у вузькому яру чотирьох лосів ля взялися ті лосі. Годі було й пояснити, бо того самого дня чотири зголоднілі індіянські родини повідали мисливцям, що ось уже три дні не мали аніякої здобичі в горах. Вимінявши за м'ясо собак, ледь живих з голоду та підгодувавши тиждень, смок та куций запрягли їх і перевезли лосину на порожній. Доусонський ринок. Тепер хлопіт був, як обернути золотий пісок на харчі. Борошно та боби коштували півтора долари фунт, але їх ніхто не продавав. Лабети голоду стискали Доусон. Сотні людей з повними кишенями і порожніми шлунками мусили втікати з міста. Багато спустилося річкою ще до кригоставу, а ще більше. Взявши свої мізерні запаси, помандрували пішки шістсот миль кригою вдаю. Смок зійшовся з куцем у теплому шинку і одразу зауважив, що той сяє з радощю. Кепсько жити без віскі та цукру. Випалив куций замість привітання, оббираючи з вусів крижинки. А мені пощастило дістати вісімнадцять фунтів цього самого цукру. І лиш по три долари за фунт. А в тебе що? Я також не байдикував, гордо сповістив смок. Розжився на п'ятдесят фунтів борошна. Ще стільки пообіцяв продати мені один за Дамової річки. Чудово! Цього нам стане поки скресна річка. А знаєш, смоку, у нас непогані собаки. Скупник давав мені по дві сотні за кожного. Я сказав йому, хай не моститься. Вони в нас собаки, дай Боже, коли під'їли м'ясо. Але ж це м'ясо по два з половиною долари в фунт. Ходімо, вип'ємо. Треба промочити ці вісімнадцять фунтів з солодощів. За кілька хвилин, відваживши золотий пісок за куций раптом шарпнувся. Ах, хай тобі зовсім забув, що в мене ж зустріч з одним у тіволі!» Він продає припахлий бекон по півтора долара фунт. Ми зможемо годувати ним собак та й заощадити по долару в день. Бувай! Бувай! кинув смок. Я також піду додому. Та ледь вийшов куций. Як у подвійних дверях з'явився завинений у хутра чоловік. Угледівши смока, він призно всміхнувся і смоку пізнав містера Брека, того самого, якому він провів човна через квадратовий яр та пороги білого коня. Я почув, що ви в місті. Квапливо мовив Брек, коли вони потисли один одному руки, і вже ось півгодини шукаю вас. Ходімо звідси, я хочу побалакати з вами. Смок з жалем глянув на розжарену до червоного грубку, а тут не можна. Ні, ні. Справа поважна. Ходімо на двір. Виходячи з шинку, смок скинув рукавицю, черкнув сірником і глянув на термометра, що висів за дверима. Морозо пік йому руку і він поспішив надягнути рукавицю. У небі веселкою вигравало північне сяйво, а по місту чулося тужливе виття тисяч собак. Скільки показує? запитав Брек. Шістдесят під нулем. Кіт сплюнув для більшої. Переконливості і слина замерзла в повітрі. Термометр має роботу. Годину тому було б п'ятдесят два, не хотів би я зараз бути в дорозі. А це ж доведеться, прошепотів Брек озерцем, щоб ніхто, бува, не почув. Ви знаєте, струмок індіянки, що впадає в юкон з того боку миль за тридцять звідси. Там нема нічого, заперечив смок. Його дослідили ще кілька років тому. Так само й решту багатих річок. Ось послухайте, це справжній скарб, і не глибоко. від восьми до двадцяти футів. Жодної ділянки, що дала б менше як півмільйона. Тільки це превелика таємниця. Про це знають лише двоє-троє моїх найближчих друзів, а я пообіцяв дружині, що не поїду звідси, доки не розшукаю вас. Бувайте. Мої клунки сховані на березі, я обіцяв друзям, що виїжджатиму поночі. Бо уявляєте, що зчинилося б, якби побачили вас на санках з усім начинням. Беріть свого приятеля і гайда. Запаколіть четверту або п'яту ділянку від знахідки. Не забудьте струмок індіянки, третій за шведським струмком. Увійшовши до хатини на околиці Доусона, смок почув знайоме хропіння. Спати, спати, пробурмотів куций. Коли смок торкнув його за плече. Я не в нічній зміні, огризнувся він, коли той поторсав його дужче. Розкажи про свій клопіт буфетникові. Надягай штани, прошепотів йому смок. Треба запакулити дві ділянки. У підвівся, і тільки почав лаятися, як смок затулив йому рота. Тихше. Остеріг він. Справа дуже пильна. Розбудеш сусідів. Усе місто спить. Ой, знаю я ці таємниці. Ніхто нікому нічого не каже, тільки всі вже в дорозі. Це на струмку індіянки вів і далі пошепки смок. Річ певна, мені сказав брек. Золото не глибоко, майже під мохом. Збирайся. підемо порожнем. Куцей заплющив очі і знову клався. Смок стягнув з нього у кривала. Якщо не хочеш, я йду сам, сказав він. Куцей враз схопився і почав одягатися. І собак візьмемо? спитав він. Ні. Навряд щоб там була стежка, і пішки буде швидше. Тоді я кину їм їсти побільше, щоб не подохли, поки повернемося, а ти прихопи березової кори та свічку. Куций відчинив двері і, ужалений морозом, одразу опустив навушники в шапці та натяг рукавиці. Хвилин за п'ять він повернувся, розтираючи носа. Смоку, бігмеє проти цієї подорожі, відраджував куций. А чи на дворі холодніше, ніж у пеклі за тисячу років до першого вогню? До того ж сьогодні п'ятниця, та ще й тринадцяте число. І, і взагалі дідька лисого ми вхопимо. Та проте, взявши з собою невеликі похідні клунки, вони зачиняли двері і вже рушали вниз із пагорка. Полярне сяйво згасло, тож їм довелося ступати. Лиш при непевному світлі миготливих зірок. На повороті стежки куцей шуганув по коліна в глибокий сніг і почав клясти той день місяць і рік, коли вродився на світ. Не можеш помовчати. дорікнув йому смок. Оближ свій календар, а то розбудеш увесь Доусон. Так таки й увесь. Бачиш світло в отій хатині. А в тій а чуєш? Он двері рипнули. А як же Доусон спить. Чого ж тоді вікна блимають? Либонь, у кожного похорон? Боронь Боже, щоб Доусонці вибиралися в дорогу. Коли вони зійшли до підніжжя пагорба і були вже, власне, в місті, вікна справді, посвітилися вогниками. Скрізь хряскали двері, а позаду почувся тупіт багатьох мокасинів по добре втоптаному снігу. Куций знов озвався. Та й до біса ж людей проваджають небіщиків. На стесі вони перестріли чоловіка, що приглушеним голосом кликав: Чарлі, хучий! Бачиш смоку, клунок у нього за плечима. Певне, цвинтар далеченько, коли жалобники тягнуть собою у кривала. Коли смок та куций вийшли на головну вулицю, услід їм уже чимчикувало сотню доусонців, а доки вони у тьмяному зоряному світлі трапили на стежину до річки, позаду їх було ще й більше. Куций якось послизнувся і з висоти либонь Тридцяти футів скотився в пухкий сніг. Смок теж не забарився і налетів на куцого, що саме виборсувався на ноги. Цур я перший надибав жилу. ущіпливо випалив куций, витрушуючи сніг з рукавиць. А за хвильку вони вже мусили відкараскуватись від цілої лавини людських тіл, що валилися на них згори. Поки ставала крига, утворився зашеред, а тепер нагромаджені крижані горби підступно припорошило снігом. Смокові набридло раз у раз боляче спотикатися у пітьмі, і він запалив свою свічку. Люди позаду жваво привітали цей його почин у безвітряному повітрі, свічка горіла яскраво, і смок зміг прискорити ходу. Такий справжнісінький похід, вирішив куций. Чи, може, це все сновиди? Та хоч би там як а ми попереду, підказав йому смок. «А як же? А то все, либонь, світлячки? Он глянь, один, другий. Перед нами їх ще ціла вервечка. І справді, впродовж цілої милі до західного берега й мерехтіли свічки. Хоча б позаду, на високому березі, з якого вони щойно скотилися, свічок було ще більше. Та ж це смоку, не похід, а переселення народів. Попереду їх добра тисяча, а за нами і в десять не вбереш. Послухай но, моєї ради, я вже знаю. Нічого не буде з цього походу. Ходімо собі додому та виспимось. Побережи краще легені, якщо не хочеш пасти задніх. Урвав його смок. Ну, невже? Ноги, правда, в мене куці, Там м'язи гнучки і не знають утоми. Жоден тутешній ходак мене не випередить. Смок уже переконався, що його притель у ногах неабиякий мастак, але таки під'юджував. А я стижую ходу, щоб ти не відставав. Та он воно чого я наступаю тобі на п'яти. Знаєш, голубчику, не можеш і ти швидше пусти мене вперед. Смок прискорив ходу і незабаром наздогнав передній гурт. А ну, бо наддай смоку, підганяв його куций. Випередьмо цих непохованих мерців. Тут їм не похорон. Іти так і ти, щоб аж п'яти шкварчали. Смок наричив у гурті вісьмох чоловіків та двох жінок. Незабаром, ще не вийшовши з зашеретів, вони випередили й другий гурт, душ із двадцятеро. За кілька футів від західного берега стежка звертала на південь і виходила на рівну кригу, щоправда, покриту кількома футами снігу. Через сніг пролягав санний слід, вузенька стрічка в два фути, Втоптана ногами, ступиш у бік і загрузнеш по коліна. Випереджувані й неохоче вступалися з дороги, тож смок із куцем частенько мусили поринати в глибочезний сніг. Куций був украй похнюплений і сердитий. Коли передні обурювалися, що треба його пропустити, він і собі огризався. І куди ти квапися?» – спитав котрийсь із них. А ти куди? Відказав куций. Учора з індіяни поперла сила народу. Вони вже там, і ти лиш облизня схопиш. Як там, то й тобі нічого квапитись. Кому мені? А я зовсім не шукач. Я на урядовій службі. У мене справа. Спішу до струмка індіянки переписувати населення. Гей, малюче, а ти куди? Невже сподіваюся. На займанку, почулося з другого боку. Куций не забарився з відповідю. Я? А хто ж, як не я, відкрив індіянку? Оце зареєструював займанку і повертаюсь, аби кляті чачаки їх не загарбали?